Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Сьогодні у випуску. У Малиновському райсуді завершили розгляд речових доказів у справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян». Мы все компьютеры смогли посмотреть, кроме одного, который был изъят в департаменте коммунальной собственности. Буксир «Паралель» приберуть с пляжу «Дельфін» до 20 березня, стверджують у военной прокуратуре. На данный час питання щодо місця перебування даного буксиру ще вирішується, однак вже процедури на 90 воно визначено. В Одеський порт увійшов ракетний есмінець Військово-морських сил США «Дональд Кук». У Малиновському райсуді Одеси завершили розгляд речових доказів у справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На лаві підсудних – мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман та інші шестеро фігурантів справи. Останнім речовим доказом, який хотіли дослідити прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури під час засідання, були системний блок та жорсткий диск комп'ютера. Їх вилучили під час слідчих дій у департаменті комунальної власності Одеської міської ради. Але проти виступили адвокати обвинувачуваних. Про те, як проходило судове засідання, розповість Олена Логінова. На засіданні прокурори запропонували дослідити останній речовий доказ у справі – системний блок та жорсткий диск комп'ютера Департаменту комунальної власності Одеської міськради. Захисники обвинувачуваних вимагали, щоб комп'ютер підключили через перехідник, який використовували під час досудового слідства. За їх словами, тоді через його несправність вони не змогли дослідити матеріали з комп'ютеру. Цього разу цей перехідник знову не спрацював. Адвокати обвинувачуваних були проти того, щоб його замінили іншим. Мы все компьютеры смогли посмотреть, кроме одного, который был изъят в департаменте коммунальной собственности. Почему-то, по каким-то причинам, этот компьютер не смог открыться. И мы не смогли проверить, какие же файлы внутри этого компьютера. Один прибор, который ранее не использовался нигде, подключили, компьютер работает, вдруг заработал. Когда мы попросили подключить, а включите тот прибор, который вы нам давали тогда на стадии статьи 290, когда мы ознакомливались, то, подключив этот прибор, оказалось, что компьютер не работает. И, соответственно, этот компьютер нельзя применять в суде как доказательство. Сторона обвинувачення в особі детектива за дорученням прокурора надавала можливість ознайомитися із матеріалами досудового розслідування, в тому числі з тим речовим доказом, яким є наразі вказаний жорсткий диск накопичувач. Вказаний жорсткий диск не зміг відкритися і знову ж таки спеціаліст пояснив, що це можливо лише через технічну несправність. На що суд повідомив, що на цьому завершено дослідження речового доказу, ну і звісно ж ми не змогли застосувати аналогічне, але інше додаткове обладнання. Суд постановив задовольнити клопотання адвокатів і відмовився розглядати речові докази з комп'ютеру. Потім перейшли до допиту свідків. Серед них – голова Одеського осередку партії «Демо-Альянс» Юрій Дяченко. Він проводив відеозапис засідань Департаменту комунальної власності. Я в подробностях знаю, яким образом приймалося це рішення зі сторони депутатського корпусу. Знаю то, що, по суті, ніяких обоснований економічних, в принципі, касательно покупки этого здания не было предоставлено. Так же самое аргументировалось тем, что не производится в принципе покупка, а якобы это только вот дача согласия на произведение этой сделки, хотя это было не так по сути. Свою позицію з приводу судового засідання висловив одеський міський голова Геннадій Труханов. Звісно, мені в ідеалі хотілося б, щоб це був процес, якщо він вже йде, почався цей процес, йшов виключно в правовій плоскості. Было определено, было нарушение закона, было нарушение или то обвинение, которое предъявляется, имело место быть, либо не было. Все остальное лишний раз указывает о том, что это политические процессы, политические мероприятия. Наступне судове засідання, на якому продовжить допит свідків, відбудеться завтра о 10:00. Олена Логінова, Борис Мисливцев, ЮА, Одеса.
Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян», за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016-го фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанію з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Процес транспортування буксиру «Паралель» з пляжу «Дельфін» розпочнеться 1 березня і триватиме понад два тижні. Про це повідомив військовий прокурор Одеського гарнізону Максим Брильов. За реалізацію даного комплексу робіт візьметься адміністрація морських портів України. Про це стало відомо під час проведення спільної наради у справі буксиру, яка відбулася 22 лютого. На даний час питання щодо місця перебування даного буксиру ще вирішується, однак вже процеди на 90 воно визначено. Це ВМС таке? Ні, це в межах Одеської області, проте, вибачте, я зараз не можу про це повідомити. Приватна якась? Ні, це державна установа. Власниця буксиру «Паралель» написала заяву до військової прокуратури про визнання неї потерпілою у даній справі. Про це жінка повідомила новинам ЮА «Одеса» під час телефонної розмови. За словами Олени Петракової, так звати власницю, у жовтні минулого року вона уклала договір про передачу плавзасобу для використання іншою стороною. За її словами, те, що буксир причетний до транспортування контрабандних цигарок, дізналася із засобів масової інформації. На сьогоднішній день у справі заарештованого судна Олена Петракова проходить у якості свідка. Вона попрохала не показувати її обличчя. Даний буксир у мене був украден, ліце встановлене в ході слідства. Розглашати я інформацію слідства, як ви розумієте, не можу. На сьогоднішній день буксир має статус вищественного доказательства. Статус вищественного доказательства регулюється Уголовно-процесуальним кодексом України. Поэтому, учитывая, что там наложен арест, я как владелец на сегодняшний день не могу производить какие-либо действия. Власниця буксира має свою позицію щодо всього, що відбувається. Тому, знову ж таки, в умовах дотримання вимог кримінально-процесуального законодавства, статті 222 Кримінально-процесуального кодексу, я на даний час не можу більш детально пояснити її позицію. Вона також буде врахована під час проведення досудового розслідування слідчими та безпосередньо буде використана для встановлення істини у справі. Нагадаємо, наприкінці листопада минулого року на узбережжі Одеси викинуло баржу із контрабандними цигарками. Буксир, який тягнув ліхтер, також сів на мілину у районі пляжу «Дельфін». Минулого тижня відбулося виїзне засідання, на якому обговорювалася майбутня доля плавзасобу. Його хочуть транспортувати у інше місце, аби не допустити можливого забруднення акваторії узбережжя. Сьогоднішнє засідання у справі умисного вбивства під час масових заворушень, які відбулися 2 травня 2014 року, не відбулося через відсутність двох присяжних. Слухання справи у Малиновському райсуді Одеси перенесли на 26 квітня. У залі суду були присутні прокурор Оксана Моско, колегія присяжних, адвокат обвинувачуваного Олександр Нестеренко та сам обвинувачуваний Сергій Ходіяк. Чоловіка підозрюють у вбивстві людини під час масових заворушень 2 травня 2014 року, а також посягання на життя співробітника правоохоронних органів. По закону розслідування уголовного производства осуществляється двома професіональними суддями і трьома присяжними. І необхідно ще обрати два запасних присяжних засідателя для того, щоб в случае болезни или длительної командировки одного із состава можна було змінити. Общее количество присяжних, яке утверждено, 6 чоловік. То есть фактически нужно передать дело на автораспродел, чтобы автораспродел посчитал и одного просто исключил, потому что мы никому не заявили никаких претензий, считаем, что все достойны и все спокойно рассмотрят это дело. 2014 года кто-то выступал за раскол нашего государства, кто-то выступал за сохранение территориальной целостности. Ну и я на тот день... будем так говорить, был в группе лиц с желто-блакитными прапорами, и меня за это хотят наказать. Я не считаю себя виновным. Позицію обвинувачення висловила прес-секретарка Одеської обласної прокуратури Інна Верба. Сьогодні наступну
цього засідання буде відбуватися процес відбору присяжних, оскільки людина, яка підозрюється, далі обвинувачується саме умисному вбивстві, вона має право відповідно до закону на суд присяжних. Та ДБОМ зараз направлено на авторозподіл інформацію щодо 6 присяжних. Нагадаємо, 2 травня 2014 року в Одесі у результаті масових заворушень загинули 48 людей, поранені близько 300. Почалися зіткнення у центрі міста, на вулиці Грецькій загинули 6 людей. Потім 42 людини загинули у будинку профспілок на Куликовому полі, де сталася пожежа. Сьогодні в Одеський порт увійшов ракетний есмінець Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки «Дональд Кук» класу «Арлі Бьорк». Корабель пришвартувався біля 16-го причалу морського вокзалу. За повідомленням Військово-морського флоту США, він братиме участь у навчаннях з Україною та іншими союзниками. Згідно з офіційним повідомленням 6-го флоту США, навчання проводяться для забезпечення проведення морських операцій та підвищення регіональної морської стабільності. За попередньою інформацією, американський ракетний есмінець пробуде в Одесі до 27 лютого. Нагадаємо, у Чорне море він увійшов у вівторок 19 лютого. Це другий візит корабля у Чорне море за цей рік. В останній раз він був у нашому регіоні у січні. Детальніше про цю подію ми розповімо завтра. І учора в міському саду пройшла акція під назвою «Знімай хутро назавжди». Організатори закликали перехожих відмовитися від виробів із натурального хутра. Учасники збирали підписи містян за законопроект, згідно з яким до 2025 року будуть закриті та заборонені усі хутряні ферми в Україні. На їхню думку, це збереже життя тварин та екологію України. До акції приєдналися зоозахисники зі своїми улюбленцями, серед яких лисеня Фаєр та вовк Вой. О 12:00 у міському саду зібралися люди із плакатами, на яких написані заклики «Знімай хутро назавжди». Ольга Чевганюк, організаторка акції, розповіла, у яких умовах живуть тварини на хутряних фермах. Звичайно, умови там жахливі, тому що тварини живуть по 2-3 у тісних клітках. Це дуже жорстокі умови, які не відповідають ні нормальне харчування, ні вони. Ну, вони існують просто у цих клітках. І потім цих тварин, звичайно ж, крім того, що вони все життя страждають, потім їх дуже жорстоко вбивають. Це може бути або знімання шкіри живцем, або це газова камера. На акцію привели вовка на кличку Вой, а це Фаєр, лисеня якого торік збила автівка. У нього зламані 3 лапки. Його господарка Марія Сабурова розповіла, чому вони прийшли на акцію. У нього є проблеми з лапками, тому він соціалізується, він живе вдома, живе з собаками, з котами. І ми прийшли показати, що це не мех, це живе существо, яке має свої емоції, свої мислі і, грубо говоря, щоб посмотрели в глаза свої шубі. До акції доєдналися і діти. Нельзя делать, щоб роздирати шерсть зверям. Это очень плохое дело, и так нельзя делать. Під час акції учасники збирали підписи перехожих на підтримку законопроекту 10019, згідно якого до 2025 року в Україні мають закрити та заборонити усі хутряні ферми. Зробимо же шаг в будущее. Откажемося самі. Я на Фейсбуці знала про те, що сьогодні буде акція, і я приїхала спеціально сюди, щоб підписатися. Я вважаю, що індустрія меховая – це, звісно, ну, як на мій взгляд, то, от чого потрібно відказуватися вже. Тобто в сучасному світі це те, що вже, знаєте, слишком архаїчне. Проходив мимо, на самом деле, встретив знакомого. Ну, вот. Очень рад, что здесь такое происходит, и народ как-то потихонечку соображает, что мы живем вместе с животными, с природой, мы должны это поддерживать. Мы дізналися думку відвідувачів міського саду про вироби із хутра. Смотрите, вот все они, да, одеты в синтетическую одежду. Да? И что хуже для природы? Вот сколько лет будет разлагаться эта одежда? Насколько они засорят экологию? Да? Вот эта шуба, да, разложится за 3 года. Да? А вот сколько будет разлагаться их одежда? Акція «Знімай хутро назавжди» тривала годину. За цей час організатори отримали 92 підписи відвідувачів міського саду. Лілія Демидова, Сергій Козачинський, Лейла Церковнюк, Валентин Блях, ЮА Одеса.
Окрім Одеси, акція «Знімай хутро назавжди» пройшла у 10 містах України. І наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!